В Україні за останню добу на коронавірус захворіли понад 4 тисячі людей. 165 із них на Дніпропетровщині. Занедужили 25 криворіжців, 7 жителів Тернівки і 3 мешканців Новомосковська. Нові випадки ковіду також зафіксували у Жовтих Водах, Синельниковому та ще 6 районах регіону. Лише у лікарні Мечникова 60 хворих на коронавірус, 10 з них у важкому стані в реанімації. Симптоми всі старі, але в психологічному стані дуже важкі хворі. Вони стараються вибивати вікна, виривати наші крапельниці, робити ті поступки, які вони раніше не робили. Це дуже насторожує і важко працювати з людьми, які проявляють неадекватні вчинки. А у Дніпрі за останню добу 78 нових інфікованих, одужало на півсотні менше. Про це повідомляють у міському департаменті охорони здоров'я. За їхніми даними, на стаціонарі перебувають майже 400 пацієнтів. За останню добу летальних випадків від ковіду немає. У 21-й міській лікарні перебуває 130 пацієнтів з підтвердженим діагнозом коронавірусної інфекції. У 16-й лікарні – 71 пацієнт, у 4-й міській лікарні – 36 пацієнтів, в 6-й лікарні – 44 пацієнти з діагнозом коронавірусна інфекція, в 9-й лікарні – 50 пацієнтів, в 11-й – 49 і у 6-й дитячій міській лікарні – 17 маленьких пацієнтів. Тим часом на Дніпропетровщині вже 200 лікарів отримали перше щеплення від коронавірусу. Усі почувають себе добре. Вакцинація триває, кажуть в обладміністрації. На першому етапі щеплення зроблять майже 18,5 тисяч людей. Найперше тих, хто в зоні ризику. Це медики мобільних бригад імунізації, ковідних госпітальних баз, швидкої допомоги. Кожен отримає 2 дози вакцини.